Від Матвія Святе Євангеліє читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо. Це у храмі він отець Олексій, його двоє прийомних синів за церковних прислужників. Вдома для них він просто тато або татусь. Коли провинився, то каже татусь. Коли, хоча ж я не сварюся сильно. Віктор майже три роки назад появився в цьому будинку, в моєму житті. О, і реально він став моїм сином. Цього року Сергійко появився у нас. Минулого. Ну, минулого року, так, 2019. Ну, лише четвертий місяць, так. Ну, і вони між собою поріднилися, як рідні брати. А де я кажу Сергійку? Тато по-всякому. Ну, так. Ну, якось я не заставляв казати, або щось говорити. Вони собі... це його кімната, вони мають своє життя, а в мене простір там аж в третій кімнаті. Готують вони переважно завжди разом. І вже мають фірмову сімейну страву – картоплю в духовці по-селянськи. Рецепт самий елементарний – картопля миється, чиститься. Так, синку? Ти допомагаєш мити, Вітя чисте. І нарізається так. Нарізається дольками, солиться, перчиться, печеться. Додається цибулька для смаку. Ну, якщо є котлети, можна котлет, там піджарити до них. Хлопці про себе розповідають небагато. Семикласник Сергій каже, що любить грати у теніс і футбол. А 16-річний Віктор навчається у місцевому коледжі на тракториста-машиніста. Автомобілі – його захоплення. Вони кажуть, що знайшли тут свій дім. Ви уявляєте життя взагалі десь інде? Не тут, а в іншій родині. Мені тут краще було б. Віктор вже довше живе. Ну, ти собі уявляєш якось вже іншій родині життя, якщо б там... Ні. Отець Олексій каже, добре розуміє відповідальність, яку взяв на себе. Довелося влаштуватись на роботу в агрохолдинг, щоб мати змогу утримувати дітей, а ще пройти через весь важкий шлях усиновлення. Процес опікунства чи всиновлення є довготривалим. Через те, що це йде налагодження контакту з дитиною, при психологові, при вчителі, при директору. Це дуже, так, дуже тривалий процес. І тоді, коли вже познайомилися, тоді під розписку, там на вихідні, наприклад, на один день дитина їде до вас додому. Дитина... І скільки часу цей процес має взагалі? Ну, поки дитина не виявить бажання, щоб його взяли під опіку чи всиновлення. Без згоди Віктора я б його не взяв би, без згоди Сергійка я б його не взяв би. Крім душпастерських і батьківських обов'язків та роботи, отець Олексій організовує з однодумцями у селі різні заходи. Показує на фото, як на День села вони варили 100 літрів борщу, як наліпили для військових вато декілька відер вареників, організували масові катання на санях, кінотеатр «Просто неба» і дискотеку для тих, кому за 50. Крім сільських парафіян, священик має ще близько 7 тисяч вірян у соцмережах. Для них проводить трансляції богослужінь, дає духовні поради онлайн, а ще веде кулінарний блог. Отець Олексій намагається усе сприймати із душевним спокоєм. Доказ цьому – табличка у прихожій із філософським написом. Все так не буде. Все так не буде? Ну, це означає то, що коли я сьогодні дуже щасливий, довольний, все так не буде. Буде часом моменти якісь трошки печальніші. Але це краще звучить, коли печально, от тоді все так не буде. Просто так краще.